Шановний партнер нашої програми «Вода Трускавецька». Вода Трускавецька, енергія природи завжди з тобою. Збір наш на дрони, на далекобійні дрони для Головного управління розвідки Міністерства оборони України не просто триває, а ми наближаємося з вами до такого проміжного фінішу. Чому проміжного? Тому що після цього збору, ви розумієте, буде наступний. Війна ж не завершилась. Але зараз на нашому з вами спільному рахунку, саме в цьому зборі, я наголошую, тому що на НВ багато зборів на різні підрозділи Сил оборони. Так от в цьому зборі ми вже маємо 955 тисяч 522 гривні. Тобто нам один ривок до мільйона залишився. Реквізити в описі до цього відео, шановні. Тим більше, що наші дрони мають тримати в зоні вогневого враження ворожі цілі як на тимчасово окупованих територіях, так і, власне, в Росії. Про те, що відбувається на окупованих територіях в районі Маріуполя, нам зараз розповість Петро Андрющенко, радник міського голови Маріуполя. Пане Петре, вітаю вас. Вітаю вас, слава Україні. Героям слава. Ви повідомили про те, що Росія активізує переміщення військової техніки через Маріуполь на Запорізький напрямок. І отут треба ретельно проаналізувати, що вони мають на увазі і наскільки вони намагаються змінити можливий напрямок своїх ударів на фронті. Що вам відомо про ось ці передислокації? Ну, тут я якраз і казав би, що вони не збираються змінити саме напрям ударів, тому що те, що ми бачимо, і те, що принаймні переміщується через Маріуполь в напрям міста Розівка, в напрям Пологів, це скоріш спроба повернутися до історії з вугледаром. Я думаю, що всі бачать, що в принципі знову вугледар в нас стає потрохи гарячішим, плюс не забуваємо, що в нас є Курахівський напрям, з якого вони також будуть рано чи пізно опускатися в бік Вугледару, який ми контролюємо по висотам. Так от Розівка – це саме така точка, з якої можна рухатись на північ і пробувати наші сили оборони брати в такі кліщі, власне, да, повторюючи ту ситуацію, ту тактику, яку останнім часом, в принципі, застосовують росіяни після Авдіївки. Створювати загрозу оточенню і змушувати в такий спосіб наші сили оборони відходити. От саме для цього, за нашими інсайдами і спостереженнями, за всією тою аналітикою, яку ми можемо робити з огляду на те, що відбувається навколо Маріуполя і там наших сусідніх районів, ми приходимо до такого висновку, що вони врешті-решт хочуть сформувати цей кулак і повсти, в принципі, через Запорізьку область, саме в Донецьку, в бік Вугледару. А з іншого боку, дивлячись на ту інтенсивність боїв, в принципі, по всій лінії боєзіткнення по Донецькій області, ну, і на ту, як там, кількість і якість перекидань, які на сьогоднішній день здійснюють росіяни, ну, я би з їх точки зору не був такий оптимістичний, тому що це друга за літо спроба вже спробувати сформувати ударне угрупування на Запорізькому напряму. Перша спроба вийшла провальною, тому що вони змушені були всі ці резерви зняти і потім перекидати в бік Торецька. Цілком можливо, що цього разу буде те саме, що вони будуть знімати свої резерви і перекидати в інший бік. Ну, це буде з часом, то подивимось, як то кажуть. Одним із завдань росіян може бути спроба відтягнути українські сили від Покровського напрямку? Безумовно. Ну, знову, я не розумію, чому ми часто цю думку, що щось відкудись наші сили відтягнути. Ну, ні, це і є їх тиск для того, щоб взяти Донецьку область максимально. І якщо подивитися точки болю, да, це буде і Покровськ, це буде і Вугледар. І далі, хто знайом плюс-мінус з географією, знайом з ландшафтами Донецької області, ну, там є розуміння, мені здається, у всіх, що може відбуватися далі. Вони не полишають цього задуму цієї спроби. Я не вірю в їх бажання взяти і наступати в бік Запоріжжя, це самогубство. А от встановити контроль до Запорізького над Донецькою областю цілком можливо. Але знову, чому я не думаю, що це відволікання удару? Тому що тиск на Покровському напрямку, по-перше, не зменшиться, по-друге, в нас є друга частина і Маріупольського району, і Запорізької області. І мова йдеться про Маріупольсько-Бердянську агломерацію, і фактично можемо казати, що це агломерація від Маріуполя до Кирилівки. Ну, це наші
колишня туристична інфраструктура, бази відпочинку, пансіонати, таке інше, які перетворені росіяни на табори підготовки. Вони наповнені, там скорочений строк підготовки на сьогоднішній день, тому що вони не встигають наповнювати і заміщувати свої втрати, по суті. І там великої кількості готують росіяни. І звідти перекидають от саме основний напрям звідти і йде на північ Донецької області, зокрема на Покровськ, Часів'яр і Курахівський напрям. Все це ми бачимо. Тобто сама по собі окупована Запорізька область і всі ці переміщення, вони не в один бік, да? Вони якби роздвоєні, просто різна історія цих переміщень, різна тенденція і різний навіть склад того, кого куди переміщують. Ну і треба, звісно, збирати, та? Тобто моделювати картину того, що планують росіяни. Ви, до речі, нагадали про туристичну інфраструктуру України, якою Україна була до російського вторгнення. Так, це знаєте, це, звісно, це спогади дуже болючі. Ну, я маю на увазі те, що вони зробили зараз. А звідки беруть оці резерви, які проходять прискорений вишкіл? Це новомобілізовані чи перекидання, передислокація військ вздовж лінії фронту якась відбувається? Ні, це всі контрактники, ну, новомобілізовані, давайте назвати їх так, як є. Причому це, знову ж таки, європейська частина Російської Федерації, як, власне, ті підрозділи, які перекидають на Запоріжжя. Це теж така відповідь на певні питання щодо заміщення і спроби, і можливості потужності, і наявності резервів, і ресурсів на території Росії в той спосіб, який вони мобілізують. Вже зникли оці буряти, зникли азіати, зникли всілякі чеченці, дагестанці великої кількості. Пішли європейські. Так от, оце новомобілізоване. Але відмінність від тих підрозділів, які перекидаються, наприклад, в Пологівсько-Розівський напрям, в тому, що це виглядає як вони завозять мобілізованих і починають їх тренувати. Потім з часом, там в проміжок часу до 2 тижнів, відходить якийсь підрозділ від лінії фронту, дуже сильно зазвичай побитий, його доукомплектовують от з цими підготовленими штурмовими підрозділами і перекидають наново на фронт. Тобто це дуже швидко, нема довгих ротацій, це там до пару тижнів займає вся ця історія. Тобто вся ця наша агломерація вздовж Приазов'я, вона займається от саме доукомплектуванням підрозділів, які побиті і приймали участь в бойових діях. А от підрозділи у той самий час, які заходять зараз на Запорізьку область, це абсолютно нові підрозділи. І на нової техніки, мається на увазі там машини, супровід і таке інше, нова форма. І ну от прямо от видно, що вони нові, і вони теж з якихось таборів підготовчих ідуть, але це з території Російської Федерації. Вони прямо підрозділом заходять. Це не ротація, от повноцінний новий підрозділ заходять. А з моря забирають і доукомплектовують різні підрозділи, і Шторм Z, і Шторм V. Але ну це такі постійна машина, яка працює не зупиняючись. Ну форма нова, то така справа, нашити можна. А бронетехніка у росіян теж нова. Ні, нових танків, прямо нових якихось там, ми не бачимо. Не скажу, що ми бачимо в мотлах, а однак, ну, справедливості заради, ми, в принципі, бачимо зараз дуже мало техніки, так, щоб вживу її бачити. Ми дійсно фіксуємо ці переміщення, ми відновлюємо ці картини, але росіяни трохи змінили тактику. Вони тягнуть техніку по ночі, тягнуть техніку в об'їзд Маріуполя, для того, щоб важко було зафіксувати, що вони тягнуть, вона закрита. Ну, тобто, розумієте, що треба ховатися. Це по-перше. По-друге, самої техніки стало менше. От минулого тижня дійсно ми прямо в спалах такі переміщень був тих техніки по вечорах, і нам і зафіксовано. А до того її майже не було. Там здебільшого всякі БМП, металиги і таке інше. Танків навіть і не було там тотально. Але зараз от з'явилось. Знову ж таки, повторюсь, там всяких проривів чи армат там точно немає. Це здебільшого 72-ї. Ну і нижчої категорії танки ми бачимо, вони переміщують. Тобто росіяни напакували Маріуполь російськими громадянами, і все одно високий рівень недовіри щодо того, що можуть бути передані координати пересування російських колон, я так розумію.
Ну, безумовно. Ну, з цього точки зору взагалі все просто. Навіть відверті колаборанти і ті зрадники, які працювали з ними з 14-го року, це ж не люто для них. На кожному там стоїть своє тавро, що це українець і все. Там довіри нема. І її не з'явиться, і її не буде. І я скажу, що це навіть добре. З одного боку, ми маємо негативні наслідки. Це збільшені репресії, які повзуть окупованими територіями. З іншого боку, це, як не дивно, рятує наших людей від того, що їх не загребають зараз масового війська, тому що вони теж бояться отримати таку величезну, да, складову, власне, агентури безпосередньо у себе на лінії фронту. Тому тут так вони балансують на теперішній день. Однак, ну, теж вони там знаходять своє рішення. Там, от, знаю, що сьогодні їх Держдума вирішила, що тепер люди, які йдуть по призову з окупованих територій, вони будуть проходити довше. Тобто росіяни там рік, да, мені здається, чи півтори служать, а люди, призвані з окупованих територій, будуть служити 2 роки. Тобто в такий спосіб, типу, адаптувати їх до реалій російського життя. Ну, якось так. А ось ця мобілізація на окупованих територіях, це стосується і те, що називають новоокупованими територіями? Так, так. Це виключно новоокуповані території. Відношення до староокупованих територій, до 2014 року, по-перше, воно інше. Ну, а по-друге, там, ну, вибачте, там не так багато чоловіків і залишилося. Там рівень мобілізації 8 років був достатньо високий. І без всякої мобілізації, да, там ніхто ні з ким не розмовляв. Вигребли, та, чоловіків. Да. А з, ну, термін, вибачте, будь ласка, за цей термін, з новоокупованих територій люди, особливо ті, хто в групі ризику, намагаються якимось чином виїхати? Ні. Не намагаються. Там, на жаль, є певні проблеми в нас з цим пов'язані. І ця проблема, в першу чергу, з інформаційним супровідом, з інформаційними бульбашками, з інформаційними війнами. І дуже складно нам достукатись до людей, там достатньо плотно працюють росіяни. В принципі, якщо брати, є речі, з яких, не скажу, що нам треба вчитися в них, але треба враховувати. Тобто, що вони роблять? Росіяни на окупованих територіях, працюючи з людьми, от зараз з чоловіками, які будуть призивати. Вони не йдуть там методом, як, да, зірвати пластир раз і швидке болюче рішення. Там не так. Вони от використовують тут цю тактику тисячі порізів. Тобто вони щось роблять. От за ці 2 роки вони привчили людей приходити у військомат і не реагувати негативно на повістки, наприклад. І з іншого боку, людина, яка отримала повістку, сходила в військомат, повернулася спокійно додому. Її ніхто не чіпляє. Коли ми кажемо, що друзі, от наші інсайди, от наша інформація, ваші сусіди, які, от військовополонені вже, які у наші військовополонені, з Маріуполя мобілізувався, пішов на фронт, попав в полон. Ну, подивіться, це ваше майбутнє. Вони кажуть, ні, це не так, це ж, ну, куди ми поїдемо і таке інше. От я в військомат ходив, вдома сижу, ви все просто нагнітаєте, ми всі розуміємо, але ми вам не довіряємо до такого ступеня. От приблизно в реальності ситуація виглядає так. Ясно, можна намалювати будь-яку красиву картинку, і для внутрішнього нашого споживача і для зовнішнього, однак насправді це дуже величезна проблема і не лише пов'язана з мобілізацією. І знову наголошу, знаєте, таку річ, для того, щоб наші люди почали виїжджати з окупованих територій, з нашими людьми на окупованих територіях, то хтось має почати розмовляти. І цей хтось, ну, явно вище рівнем за місцеву владу, наприклад, скажімо так, да, є, а у нас ніхто, на жаль, на державному рівні з окупованими територіями не розмовляє. А якщо з ними не розмовляє керівництво країни, то, ну, як до кого дослухатись, знаєте? А які канали можуть бути для таких розмов? Це може бути традиційний, ну, наприклад, радіоканал, чи це може бути якась платформа в інтернеті? Яким чином це треба облаштувати, на вашу думку? Ви знаєте, будь-який. Ну, давайте от візьмемо умовно, президент країни зараз звертається до окупованих територій. Я вас запевняю, всі російські медіаресурси впряму візьмуть його мову. Не факт, як її подадуть, це не важливо. Важливо, що люди там почують, що президент України звертається до своїх громадян, які знаходяться в окупації, з тезами, які насправді вони хочуть почути. Тобто тут немає значення, який канал, ну, для такої великої комунікації насправді використовувати.
Як не крути, росіяни беруть це повністю. Тобто вони не вирізають, не нарізають. Вони проводять пряму мову, а зверху на неї дають свої трактування. Ці трактування не працюють, але пряма мова може спрацювати. А далі, якщо є бажання працювати з цією політикою, ну тут вже є нюанси. Да? Наші люди ловлять, як це не дивно, наприклад, єдиний марафон. Мені він теж там не дуже подобається, але я знаю, що наші люди там його дивляться. І що люди намагаються там знайти когось, хто є там частиною їх території. Це не має значення. Маріуполь, Бердянськ, Мелітополь, Токмак, будь-що. Да? Вони хочуть почути своїх і хочуть почути керівництво країни. Телеграм-канали всі. Тут, в принципі, вільна зона. Да? Бери і комунікуй. Теж не дуже сильно кому використовується. YouTube, от нещодавно, теж була нормальна платформа, але знаємо, що зараз її тормозять. І рано чи пізно, ну, ми на шляху, що росіян там не буде в YouTube. І він не буде доступний для росіян. А VPN не дуже популярна штука, насправді, і ніхто не буде їм користуватись. Тому каналів зв'язку більш, аніж ну, того треба. Навіть іноді добиває, в роумінгу приходять сповіщення нашим людям від наших мобільних операторів, від Київстару. І я просто точно знаю, що він там є, це не реклама, і знаю, що там керівництво відкликається, ми там звертаємось до них публічно, не публічно, і іноді наші люди через це отримують, там, наприклад, смс-повідомлення необхідного складу, ту інформацію, яку вони мусять отримати. Тому ця комунікація ще не втрачена, канали не втрачені. Тут лише бажання і розуміння, от, що ми хочемо сказати нашим людям, і що з того вони хочуть почути, і як з ними поговорити, як з дорослими, на дуже неприємні, іноді і болючі речі. Все. Слухайте, яку тему важливу ми з вами зараз підняли, правда? До речі, я думаю, що заборону на YouTube в Росії вони ж намагаються реалізувати вже багато-багато років. Заради цього вони ж, власне, і запустили власний проект Рутюб. Але я думаю, це не так просто. Навіть якщо будуть якісь заборони, то їх можна буде цілком успішно обходити. І загалом, знаєте, ви мені зараз нагадали історичний приклад, коли генерал де Голь звертався по радіо до мешканців окупованих районів Франції. І це було надзвичайно ефективно. Та люди, можна почитати мемуари різних людей, в тому числі Вінстона Черчилля. Французи свої приймачі крутили, налаштовувались, ловили, і для них це було дуже важливо. Ну, мені здається, що це справді дуже важлива ініціатива намагатися тримати цю комунікацію і зв'язок з нашими співгромадянами на окупованих територіях. Скільки б їх там зараз насправді не залишилось. Ви згадали, до речі, про, ну, ми з вами згадали про мобілізацію, яка, я так розумію, так плавно йде, так, щоб не сильно лякати населення. Хоча ми з вами розуміємо, що цей час ще все одно ж настане, так, коли будуть мобілізовувати активно. Ну, я думаю, що і люди мають це розуміти, і ті, хто нас зараз чують на окупованих територіях, повинні також, мені здається, над цим дуже серйозно подумати, шановні. А репресії, ви згадали репресії проти місцевого населення, я так розумію. В якій формі вони відбуваються? Та в тисячі, власне, які було перевірки, арешти, люди зникають, росіяни звітують, що вони знову побороли все підпілля, весь супротив подавлено. Це ясна річ не так, але ну дійсно до людей ну тотальний контроль насправді встановлена, збільшена. Одних підрозділів Росгвардії перебування чисто в фізичному вигляді на сьогоднішній день за ці півроку, трохи більше, да, збільшилось на території Маріуполя і Маріупольського району приблизно вдвічі, їх стало більше, і всі вони займаються пошуком підпілля. Дуже дивні тактики використовують, іноді проходять по людям, на яких є в них інформація чи підозра, що вони мають проактивну проукраїнську позицію, їх запрошують, обшукують, там вриваються в них в хату, обшукують, ставлять на контроль, але не арештовують. Це десь 30-40%, отак відбувається. А 60% просто зникає. Нема ж ніяких вироків там тотальних, не є ніяких досліджень. Просто рандомно когось затримали, людина зникла. Є катівня в Маріуполі. До речі, сама система репресивна розрослася до такого ступеня, що в Маріуполі, це друге
місто в Донецькій області, в окупованій частині, де з'явився власна лабораторія поліграфу. Перша є в Донецьку, і от нещодавно, декілька місяців назад, вони привезли і поставили її в безпосередньо Маріуполі, що то теж каже про проактивну роботу, про контрпартизанську. Ну і ми розуміємо, чому. Тому що вони з Маріуполя намагаються перетворити на такий собі Севастополь на Азові, тому їм потрібна є дуже велика безпеці тут. А далі все те саме. Перекриття вулиць, обшуки по домівках, дуже велика кількість, на жаль, доносів. І ця кількість зростає. Тому що там дуже багато побутових питань. Ну, якщо чесно, дуже сумно спостерігати над тим. Я не знаю, діти Арбата, я думаю, ну, принаймні, наші ревісники точно читали, да, свого часу, і це був шок. Свого. От зараз і в Маріуполі відбувається те саме. Російський письменник Рибаков, та, діти Арбата. Щодо того, що росіяни зводять фортифікаційні споруди поблизу Маріуполя, ми з вами поговорили про те, що росіяни, можливо, збираються поновити такий тиск на Вугледарському напрямку, а і водночас зводять фортифікації поблизу Маріуполя. Про що це може свідчити, на вашу думку? До речі, з тієї інформації, яку я бачу, фортифікації розташовані неподалік селища Гранітне, яке є таким логістичним хабом для ворога. Ну, це якраз півдороги між Маріуполем і Волновахою. Власне, це розвилка така велика в логістичному шляху, де дорога з Гранітного стикається з трасою Маріуполь-Волноваха. Далі вона йде на Волноваху, або можна дістатися до Вугледару там іншою дорогою. Тому, от як велика така логістична розв'язка, тут і будують росіяни укріплення. Там дуже великі укріплення. Мова йдеться і при прямій фортифікації, як бліндажі, і таке саме. Так і будуються цілі площадки для того, щоб можна було встановити досить безпечно на стоянку на ніч і тягачі, і вантажівки, і будь-яку техніку. Тому і тут вони активно будують. Ми розуміємо, чому. Тому що все, що їде на Вугледар, воно їде не через Маріуполь на 90%, а саме через селище Гранітне. Тобто там рух такий, вони заїжджають з Ростовської області, далі Новоазовськ, Тельманівський район, Гранітне, а далі або через Волноваху на Вугледар, або через Чур розвилку, є сільські дороги, якими теж можна потрапити у Вугледарський напрям і в Розівський напрям, зокрема, також. Тому це дуже важлива точка для росіян, логістична. Там неподалік знаходяться два мости, один автомобільний, через який, власне, йде перекидання, інший залізничний, який вони побудували для нової залізниці. Ну, тобто, це така точка, потенційна точка болю і точка інтересу росіян. І всі ці точки концентрації російських військ мають бути знищені. Знищені в тому числі українськими далекобійними дронами. А я про наш збір на далекобійні дрони для Головного управління розвідки Міністерства оборони України. Шановні, цей збір триває, нам зовсім небагато залишилось, до мільйона гривень. Така психологічна позначка. Підтримайте, будь ласка, реквізити в описі до цього відео. А я дякую Петрові Андрющенку, раднику міського голови Маріуполя. І дякую за вашу увагу, шановні. Для вас працював Дмитро Тузов. До зустрічі. Слава Україні! Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.